Працівниками головного управління національної поліції в Одеській області постійно проводиться робота щодо виявлення осіб, які займаються торгівлею людьми на території Одеси та Одеської області. Працівниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, зі слідчим управлінням головного управління національної поліції в Одеській області, спільно з оперативно-розшуковим відділом прикордонної служби України та під спеціальним керівництвом обласної прокуратури було затримано в міжнародному аеропорту Одеса 20-річного мешканця Полтавської області, який намагався вивезти в Об'єднані Арабські Емірати двох дівчат віком від 27 до 28 років. Також працівниками було встановлено, що раніше даний громадянин завербував та намагався вивезти до Туреччини двох дівчат віком 20 та 24 роки з метою сексуальної експлуатації на території даної держави. На теперішній час слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Одеській області порушено кримінальне провадження за статтею 149 Кримінального кодексу України, проводяться всі невідкладні слідчі дії.